Матір загиблого бійця з села Нападівка Кременецького району Олесю Стогній нагородили медаллю «Українська берегиня». Волонтерка каже, почала допомагати військовим 2 роки тому, коли загинув на війні її син Віталій. Я її положу там, в тій кімнаті, де його фотографії, біля нього. І я буду завжди заходжу туди до нього, і я буду пам'ятати, що то і його, і мої нагороди разом з ним. Таку ж нагороду отримала волонтерка Ірина Максим'як з Тернополя. Каже, незадовго до повномасштабної війни втратила роботу. І мій чоловік, коли йому позвонили, він сказав, що він тут, то я навіть півгодини не роздумувала. Я зразу прийшла сюди, і воно якось, знаєте, моментом. Все було спочатку продовольчий склад, потім на слідуючий ранок мені сказали, от дивися, тут у нас нема керівника, давай вперед, нема питань. І воно якось так, знаєте, пішло, тому що зразу розумілося, що на фронт, на передову, що дітям, що малятам, що тим, які втратили домівку. Тернополянин Іван Мартинюк волонтерством займається з 2013-го. Каже, також отримав сьогодні відзнаку. Ми почали займатися волонтерською діяльністю від Майдану. Як Володя говорив, з самого початку, в 2013 році, коли почався Майдан, заснувалася наша організація, тобто було декілька людей, які були об'єднані спільною метою допомагати іншим. Ми не знали, звідки маємо брати кошти, не знали, скільки в нас буде людей в допомозі і так далі. Але оце покликання, яке нас об'єднувало на той момент, коли ми реально всі відчували, що ми потрібні народу, потрібні людям, потрібна наша допомога. Загалом медалями нагородили більше 40 людей, каже волонтер Володимир Мосейко. За його словами, ці жінки та чоловіки з першого дня повномасштабного вторгнення російських військ щодня готують їжу, збирають для військових амуніцію, а також привозять тіла загиблих українських бійців. Під час великого масштабного вторгнення орків на нашу землю святу, до волонтерського руху підключилося дуже багато людей. По списку це більше 300 чоловік. І це щоденна велика праця. За 2 місяці цієї війни більше 1 мільйон тонн ми відправили волонтерські допомоги по багатьох областях України. Житомирська, Київська, Запорізька, Сумська, Чернігівська, Донецька, Луганська, Одеська області. І люди, хотілося людям принести чуть-чуть добра, чуть-чуть ласки. Діана Ярошенко, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.